Олександр працював далекобійником та їздив за кордон, а перед повномасштабною війною був у відпустці. 23 березня 2022 року дорогою до майстерні чоловік разом із кумом Віталієм потрапили під обстріл у Станіславі. Ми їхали до мастерської, а вони тут як тут. Ми не знали, що вони будуть там. Оцими обстрілами. Кум погиб. Я, коротше, випрыгнув з машини. Коротше, і добивали мене, і тікав, і лежав. Я не думав ні про що, тільки вижити. По їхній автівці окупанти вистрілили з бронетранспортера. Чоловік пригадує, довелося вдати, що загинув, оскільки російські військові продовжували стріляти по ньому з автоматів. Спина, вухо, палець обстрілили. Дружина розповідає, про те, що Олександр отримав поранення, дізналася не одразу. Зять прилетів і почав плакати, що все, згоріли, немає. У мене дитина, якраз 18 год було хлопцю, і він там ридали, там вся вулиця чула, кричали. А потім вже дивлюся, що я дзвоню йому, не було зв'язі, а потім приходить мені пілік-пілік, що він з'явився на зв'язі. Додому Олександра забрали рідні та друзі. Наступного дня зі Станіслава родина виїхала на лікування у Миколаїв, а згодом у Вінницю. Процес реабілітації триває півтора року, каже Олександр. Логопед. Він мене витягнув піснею. Через півроку на фоні пережитого стресу в Олександра стався інсульт. Я так само їхав за рулем, і жінка, став я возле магазина і сказав іди. І тут все случилось. Зараз Олександра підтримують дружина, діти та п'ятирічний онук. Чоловік відвідує масажиста, який робить йому процедури для реабілітації. Онук в нього саме перше, це для нього онук. Це в нього смисл житті. Робимо масаж, щоб покращити руху кінцівки, щоб покращити кровообіг в м'язах, щоб відновити рух руки, ноги. Масажист говорить, відновитися Олександр зможе, проте на це потрібен час. За його словами, чоловік позитивно налаштований на одужання. Ми з Олександром зробили вже 6 сеансів, вже трошки руки стали кращі, кінцівка стала біла, більше тепліша. Ну і от Олександр задоволений. Подружжя мріє повернутися у рідний Станіслав та продовжити обробляти власні землі, каже Олександр. Юлія Голокос, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.